У стінах рідного спортивного залу дніпровський шпажист Богдан Нікішин займається своє задоволення і ділиться враженнями про тренувальний збір. Спортсмен зізнається, за час карантину дуже скучив за фехтуванням і партнерами по команді. У нас, наконец-то, після довгого затишшя пройшов збір в Києві на центральному спортивному клубі армії. Нам предоставили зал, був двохнедільний збір, всі приїхали, явно, що соскучились за збором. Потренувалися, все нормально, повернулися домой. Вдома спортсмен не марнує час і займається за індивідуальною програмою. Після розминки Богдан виконує спеціальні вправи, що розвивають спритність і координацію. Зараз більше робота йде не тільки технічна, ні, вже почали технічну частину, но в основному більше підтримання себе в якій там формі, і тому ОФП, більше ОФП. 50 на 50 с фехтованием, пока работаем в таком режиме. І, ну, надіюсь, що вже скоро будемо з цього положення виходити, більше фехтування буде. Заслужена тренерка України Ольга Маркіна працює з Богданом майже 20 років. Їхній тандем пройшов вогонь, воду і мідні труби. Один одного вони розуміють з півслова. Два взрослих чоловіка, все одно є какое-то у кожного своє видіння, да? Но, наверно, коли вот взрослі люди работают вместе, то очень важно вот это, да, сотрудничество, вот. Какая-то обратная связь, когда есть такое какое-то правильное очень взаимодействие, наверное, тогда и рождается какой-то успех на дорожке. Ось тренерка одягає захисну амуніцію, виходить на доріжку і починається тренувальний спаринг. Фехтування як шахи. Тут важлива стратегія, аби нанести супернику вирішальний укол. А ще майстерність і мудрість, переконує наставниця титулованого спортсмена. Чоловік, набравшись опыта, він становиться більш, ну, умним, да, фехтувальщиком, якщо так можна сказати. Він становиться тактично грамотніший. Он лучше понимает уже, что там хочет от него соперник. Как шахматисты, которые играют без ограничения возраста, вот, то, наверное, фехтование чем-то сродни, потому что ты должен простраивать тактику и стратегию боя. У збірній України Богдан має репутацію чарівника. Тренери та колеги кажуть, в найвідповідальніші моменти бою він може за хвилину здійснити диво і переломити хід поєдинку. Ну, він витягує тяжкі моменти, крім всього прочого, за счет своєго характеру, сумасшедшої волі в побіді і вміння іменно от отодвинуть какие-то свои личные боли, которые одолевают его последние пару сезонов, физические имеют травмы, а ради того, чтобы вывести команду к победе. Наразі спортсмен готується до своєї четвертої Олімпіади. Говорить, попереду вирішальний ліцензійний турнір – відбір на ігри в Токіо. Я на сьогоднішній момент по олімпійському рейтингу маю достатньо кількість очков, щоб на сьогодні попасти на Олімпіаду, щоб були у нас ліцензії. Сьогодні ми маємо преимущество. Я сподіваюся, що нам в останньому турнірі удасться це преимущество зберегти і все-таки вибрати для нашої країни ліцензії на Олімпійські ігри. Окрім України, на олімпійську ліцензію також претендують Угорщина, Росія і Швейцарія. Щоправда, коли і де пройде ліцензійний турнір, Міжнародна федерація фехтування ще не визначила. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».